Про основні проблеми внутрішньо переселених осіб та їх вирішення йшлося у Тернополі. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Починаючи з березня 2014 року, Тернопільщина пережила декілька хвиль переселенців. Спочатку це були громадяни, які вимушено переїхали з Криму, відтак населення із Східної України. Фактично усі вони потребували вирішення найнагальніших проблем, пов'язаних з житлом, забезпеченням роботою, влаштуванням навчально-освітні заклади. До слова, соціологи кажуть, певна частина переселенців має деяке упереджене ставлення до місцевого населення і впевнені, що ніхто їм не допоможе. Продовжують спрацьовувати руками штучно нав'язувати стереотипи. Якщо раніше вимушеними переселенцями займалися здебільшого волонтери, то нині все-таки ці питання під контролем та опікою державних служб, релігійних та громадських організацій. Прикметно, третина переселенців все-таки скористалися запропонованими їм послугами, зокрема пов'язаними із працевлаштуванням. Втім, деякі з них не надто прагнуть знайти роботу через відносно низькі зарплати в нашій області. На сьогодні чекаємо, на виході вже є порядки, які дадуть можливість працювати по змінах, які внесені до законодавчих, до законів України. Це про додатковий соціальний захист переселенців. Що мається на увазі? Тут передбачено стимулювання роботодавця у випадку прийняття на роботу внутрішньо переміщеної особи. Якщо роботодавець за направленням служби зайнятості працевлаштовує на 12 місяців внутрішньо переміщену особу, протягом 6 місяців за рахунок фонду соціального захисту на випадок компенсовуються фактичні витрати на заробітну плату за даного безробітного та нарахування на заробітну плату. Також передбачено стимулювання внутрішньопереміщеної до пошуку роботи. Зрозуміло, внутрішні переселенці потребують як соціальної, так і психологічної адаптації. Хоча війна в Україні негативно впливає на усіх без винятку. Багато хто важко переживає розлуку з рідними, друзями, які залишились там на Донбасі. Звісно, забезпечення переселенців житлом – найбільша проблема. І тут, на жаль, можна говорити про малу активність місцевого населення. Але насправді чимало наших громадян протягують руку допомоги і підтримки, особливо у сільській місцевості. Головне, щоб не було прикрих випадків, які, на жаль, мали місце, коли внутрішньо переселені особи просто-напросто зловживали своїм статусом та волонтерською допомогою. Мала активність серед населення, ну, знаємо всі, що вона передумовлена якимись своїми точками погляду на ту ситуацію, яка склалась в країні, але хотілося б і за допомогою преси звернутися і змінити свій погляд на ті події, бо люди не мають дійсно де жити. В нас є перелік житла, тобто додатково ми можемо зараз. У нас 55 будинків, зараз на обліку є 55 будинків, де, тобто, наші громадяни, жителі Тернопільської області, здають безкоштовно в користування переселенцям зі Сходу та з Криму свої квартири чи будинки. Їх мало, тому що, наприклад, ми зараз вже чекаємо, цього тижня домовлялися жінка з Одеси, вірніше, сама з Луганська, проживає в Одесі, але в неї там якісь є внутрішні проблеми, і ми на слідуючий тиждень її чекаємо тут, вона знайшла вже в Лановецькому районі по нашому цьому списку, тобто ми її чекаємо, будемо переселяти в Лановецький район. Але хотілося, щоб люди все-таки активність свою громадянську чи позицію визначилися.